усіх, хто зараз зустрічає ранок разом із нами. На календарі 21 лютого, а в ефірі «Ранковий коктейль». І з вами в студії Дарина Кучер та Влад Яценко. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Оскільки з 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами для взаєморозуміння та взаємоповаги. Щорічне відзначення цього дня використовується для скерування уваги на меншини з менш ніж 10 тисяч осіб, які активно розмовляють рідною мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Багато мов, котрими розмовляють менше 100 осіб, не задокументовані. А свої іменини сьогодні відзначають Сава, Захар, Федір, Степан, Прохор, Макар, Никифор та Полікарп. Це надзвичайно рідкі імена у наш час, але все ж таки, якщо ви маєте це ім'я, ми вас вітаємо. Також сьогодні, 1784 року, закладено місто Миколаїв, тож вітаємо всіх жителів Миколаєва. 1842 рік. Американець Джон Грінау запатентував швейну машинку. А 1993 року у Донецьку Сергій Бубка встановив світовий рекорд у стрибках із жердиною в закритих приміщеннях 6 метрів 15 сантиметрів. 1995 рік. Американець Стів Фосет першим у світі на самоті на повітряній кулі перетнув Тихий океан. 1998 рік. Пісня Селін Діон «My Heart Will Go On» очолила чарт. Пісня війшла до саундтреку до фільму «Титанік» і стала найбільшим хітом Діон, зробивши її суперзіркою. Також цього дня, 1850 року, народився Хвойка Вікентій В'ячеславович, український археолог чеського походження, перший відкривач Трипільської та Черняхівської археологічних культур. А ще 21 лютого у 1927 році народився граф Юбер де Живанші, французький модельєр, який заснував у 1952 році модний дім Живанші. Його розуміння моди втілювали дві відомі клієнтки – Одрі Гебер та Жаклін Кеннеді. Наразі ці жінки – справжні ікони стилю для багатьох поколінь і надалі. 1962 рік народився Чарльз Полані. Українське прізвище Палагнюк. Уявіть собі, так, це американський письменник з українським походженням. Найвідомішим романом автора є «Бійцівський клуб», який пізніше екранізував Девід Фінчер. Сьогодні нашу програму ми проведемо максимально позитивно, цікаво та інформативно. Ми познайомимося з творчістю колективу «Fire Show Kitsune». До нашої студії завітає викладачка безкоштовних курсів з української мови Анастасія Теплякова. І ви дізнаєтеся, як зробити своє мовлення бездоганним. Також почуємо від Богдана Кулика, що почитати з української сучасної літератури. Повчимо іспанську разом із нашим ранковим експертом. Ну і, звісно ж, почуємо прогноз погоди, афішу подій на день сьогодні. Заняття спортом – це невід'ємна частина збереження здоров'я на довгі роки. Прислів'я та приказки нашої рідної мови про спорт, про здоровий спосіб життя допомагають людям нагадувати про це. Вони закликають займатися фізкультурою, позбуватися шкідливих звичок. Можна згадати такі. Без постави кінь – корова. Хворий лікуйся, а здоровий бережися. У здоровому тілі здоровий дух. Де здоров'я, там і краса. Рух – це життя. Тож, друзі, переходимо від слів до справи. Наш ефір продовжує ранкова руханка. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми починаємо нашу ранкову руханку. Сьогодні вона буде надактивна. Стрибки у сторону. 10 раз. Поїхали. Низ. 3. Догори видах. Останній. Зупинились. Тільки права нога догори. Працює внутрішня частина стегна. 3, 2. Закінчили. У іншу сторону. Вниз. Фух.
Останній раз. Зупинитися. Тільки ліва нога. Підйом догори. Три, два, закінчили. Для наступної вправи нам буде потрібне навантаження. Вдома ви можете взяти пляшечку з водою, у нас будуть гантельки. Ми робимо випад униз, залишаємо навантаження, підйом догори, рука догори. Хвилина почалась. Дуже важливо робити цю вправу з навантаженням. Тоді мишці кору та ягодична мишця буде у тонусі. Залишилося 10 секунд. Останній раз і вниз. Вам необхідно утримувати цю позицію одну хвилину. Якщо ви готові, додавайте навантаження. Робота ногами. Хвилина почалась. Завершуємо вправу. Починаємо роботу з іншої ноги. Ліва нога уперед. Беремо навантаження. Підйом догори. Почали. Ще 30 секунд. Останній раз. Залишаємося у планці. Додаємо навантаження. Біг. Залишилося 30 секунд. Три, два, один, стоп. Наступна вправа на підлозі. Ця вправа теж працює з внутрішньою частиною стегна. Лежачи на боку, контролюйте, щоб плечо було над локтем. Праву ногу опорну, ліву ногу, як струна, натягуємо та виконуємо підйом догори. Цілу хвилину необхідно підіймати ногу догори. Ви будете відчувати, як працює внутрішня частина стегна, і це зробить ваші ніжки ще привабливішими. Щоб додати навантаження, підійміть руку догори та ще більше роботи у прес. Три, два, один. Закінчили. Опорну ногу уперед, підйом таза, бокова планка. Хвилина. Підійміть ще вище корпус. Три, два, один. Закінчили. На іншу сторону повторюємо ці ж самі вправи. Далі переходимо на роботу прес. Щоб виконати вправу на прес, руки за голову, униз, ноги рівно. Підйом уверх. 10. Не зупиняючи цю вправу, підставити ноги. Ще 10. Продовжуємо ножки 90 градусів. Підіймайтесь вище. Продовжуємо ноги догори. Зупиніться на декілька секунд уверху. Контролюйте, щоб лопатки були догори. Продовжуємо вправу. 10, коли ноги рівні. 10, ноги 90 градусів. 10, п'ятки в пол. Ще 10, ноги випрямить. Ви маєте отримати цифру не менше 100 раз. 3, 2, 1. Відпочиваємо. Остання вправа. Виконуємо її хвилину. Доторкнутися локтем до колена.
Починаємо. Хвилина пішла. Важливо торкатися локтем коліна. Ще 30 секунд. Закінчуємо вправу, відпочиваємо. Додаємо вправу на відпочинок. Розгортаємося на живіт. Підйом голови доверху, таз не на підлозі. Вправа на гнучкість м'язів. Змінюємо позицію. Таз п'ятка. Округляємо спину, підйом уверх за макушкою. Ліва нога уперед. Таз донизу, руки догори. Змінюємо ногу. Руки догори. Закінчуємо вправи. Ми закінчили ранкову руханку. Дякую за співпрацю. Давайте ж дізнаємося, про що сьогоднішній день віщував нашим пращурам і які прикмети раніше існували в народі. За народними прикметами, якщо вночі прогриміло, можна буде розраховувати на багатий урожай, великий приплід тварин та часті дощі влітку. А що прогнозують синоптики на сьогодні, 21 лютого, дізнаємося просто зараз. Погода по Дніпру на 21 лютого. Вранці температура становитиме від 2 до 3 градусів тепла, вдень – плюс 2. Ввечері температура знизиться від 1 до 3 градусів із позначкою мінус. Хмарно, опадів не очікується. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме від 1 до 4 тепла, вдень – 3-4 градуси з позначкою плюс. Ввечері стовпчики термометрів знизяться до 2 градусів морозу. Хмарно, без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці повітря прогріється до 2 градусів тепла. Вдень температура становитиме плюс 1. Ввечері очікується від 1 до 3 градусів морозу. У Кам'янському протягом дня зберігатиметься похмура погода. Вранці очікується дощ зі снігом. У Павлограді вранці температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла, вдень – плюс 1 – 0. Ввечері температура становитиме мінус 2 – мінус 3. Уночі синоптики обіцяють дрібний дощ. У Жовтих Водах синоптики прогнозують, що вранці температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла, вдень – плюс 2. Ввечері температура знизиться від 1 до 3 градусів морозу. Весь день у Жовтих Водах буде хмарним, без опадів. У Дніпрі відбулася прем'єра українського історичного фільму «Крути 1918». Знята на основі реальних подій, стрічка присвячена 100-річчю бою під Крутами. Часу, коли більшовики наступали на Київ, а на боротьбу із ворогом вийшли молоді студенти. Знімали картину на вулицях Києва, а от станцію Крути замінило село Сигнаївка Черкаської області. На прем'єрі цього фільму побувала наша журналістка Дарина Кучер. 7 лютого на екрани кінотеатрів вийшов український фільм «Крути 1918». Стрічка має історичний сюжет і присвячена подіям під Крутами, що відбулися у минулому столітті. На прем'єру у Дніпрі зібралося чимало глядачів. Кожен із нетерпінням очікував на показ стрічки, яка має усі шанси стати знаковою для українського кінематографу. Очікую отримати такі емоції, які не можна отримати щодня. Можливо, трошки відчути, що відчували герої цих подій, подивитися на обидві сторони, так, цієї події. Ну і щоб щось залишилось десь там у серці, у душі. Шкільний учитель Володимир Макаренко приїхав до кінотеатру не сам. Із собою привіз 25 учнів. Каже, вже давно чув про цей фільм і не міг дочекатися прем'єри. Чоловік упевнений, такі стрічки, як «Крути 1918», сучасному поколінню варто дивитися якомога більше. Два роки назад, коли побачив анонс про те, що такий фільм. Десь 2 роки тому, коли ще знімали фільм, я побачив анонс і подумав, що це було б цікаво і корисно молодому поколінню – побачити своїх однолітків у минулому столітті. Саме у 18-му році. Тому ми тут.
Я очікую, що після фільму у дітей з'являться питання до мене, до вчителя історії і, можливо, питання до нашого суспільства. Школярка Катерина – одна з тих, хто приїхав зі своїм учителем. Дівчина ділиться. Вона б і сама пішла на фільм, навіть без шкільної ініціативи. Переконує, її однолітки також люблять дивитися подібне, адже це дуже актуально. Мені здається, що в наш час те, що події, які були тоді, показують в кіно, це дуже важливо. Щоб беруть до уваги те, що тоді відбувалося, і можуть розповісти і показати це молодому поколінню, і показати, як робити не потрібно. Що потрібно любити свою батьківщину. На прем'єру фільму у Дніпрі завітали актори, які зіграли головні ролі: Олексій Тритенко, Андрій Федінчик, Євген Ламах та Віталій Салій. Акторська гра саме цієї четвірки допомогла глядачам відчути атмосферу минулих подій. Актори розповідають, існує кілька версій того, як розгортався бій під Крутами у 1918 році. Для екранізації обрали одну з них. Історія оповідається від імені начальника студентів Оверка Гончаренка, якого зіграв актор театру та кіно Олексій Тритенко. Артист зізнається, спочатку мав грати 60-річного генерала Савицького, проте занадто молоді очі Олексія змусили режисера передумати. Актор додає, грати справжню історичну постать було нелегко. Для мене це, по-перше, дійсно це велика відповідальність, тому що це реальний історичний персонаж і дуже цікавий був момент. Після того, як ми закінчили вже зйомки, режисер сказав, що є аудіозапис справжнього Оверки Гончаренка. Я послухав, було дуже дивно це почути. Я кажу, а що ти мені не сказав раніше? Він сказав, я не хотів, аби ти робив якийсь калькер, аби ти більш занурювався в сам персонаж, який, як художній витвір. Актори розповідають, однією з найбільш складних була сцена, коли студентів вели на розстріл Босоніж. Як і самі події, зйомки відбувалися взимку, тому довелося відчути холод на собі. Окрім цього, ділиться Олексій Тритенко, важкою була і робота з конем, який відмовлявся слухатися і навіть одного разу скинув актора додолу, призвівши до травмування. Найважче мені працювалося із конем. Взагалі-то я вмію вправно їздити на конях, а цей був такий норовливий, він весь час намагався мене скинути. І там навіть двічі він ставав у свічку. І, до речі, в фільмі цей кадр є, дякуючи оператору Анатолію Хімічу. Він встиг це зняти, так що це не трюкачі, це я сам. Фільм має одразу кілька сюжетних ліній. Режисер Олексій Шапарєв прагнув передати історичну правду через художню складову. У фільмі присутня сімейна історія, що розгортається навколо рідних братів, які опинилися по різні боки барикад. Братів Савицьких зіграли Андрій Федінчик та Євген Ламах. Кажуть, відмінність у зовнішності допомогла відобразити і різницю їхніх внутрішніх світів. Андрій запевняє, хоч персонажі і вигадані, але вони мають збірний образ. Мій персонаж, він вигаданий і він не пов'язаний з темою студентів. У мене ще, ви казали, дві лінії – любовна і історична. Про студентів ще є третя лінія, вигадана в кіно шпигунська. Документи, компромати – це моє. Але цього це суто художній такий вимисел. Актор Євген говорить, це кіно може бути чудовим посібником з історії, адже, на жаль, про події під Крутами ми знаємо дуже мало. А для того, щоб фільм можна було дивитися на одному подиху, вирішили додати ще й любовну лінію. Це кіно, перш за все, про подвиг, про мужність і про патріотизм. Тому більше це історична лінія. А щодо того, як її там вдалося точно чи не точно відтворити, мій персонаж теж вигаданий, це збірний образ. Але я пов'язаний із полем бою. Роль генерала Муравйова у стрічці виконав Віталій Салій. Актор каже, йому було легко увійти в образ і навіть цікаво. Він підіймав безліч архівів, щоб зрозуміти, яка це була людина. Олексій вірить, необхідно добре знати історію, аби не повторювати помилки минулого. Найстрашніше те, що за ці 100 років це все одно ця тема героїчного віддавання життя і те, що молодь, наймолодші, найактивніші, найсвітліші люди мусять і зараз віддавати своє життя для того, щоб Україна
існувала. І мені здається, це страшно. І якраз фільм про це, про те, щоб ми не наступали два рази на одні ті ж граблі, і щоб життя хлопців, які зараз віддають, які зараз це життя віддають за нас, воно не було марним. Актори діляться. Уже кілька разів передивлялися готовий фільм і щоразу знаходять для себе щось нове. Сподіваються, глядачі також залишаться небайдужими до того, що відбулося у кіно та в реальному житті 101 рік тому. Ми дуже були приємно здивовані реакцією глядача. І глядач різний, і глядачу подобається, вони розуміють, вони слідкують, вони переймаються цією історією. Українське кіно продовжує розвиватися. Останнім часом створюється усе більше нових та якісних продуктів. Глядачі помічають це і прогнозують національному кінематографу велике майбутнє. Ми це можемо бачити, що українське кіно, воно виходить на новий рівень. З кожним разом фільми все краще і краще, вони зроблені більш професіонально, актори в нас дуже талановиті. І це не може не радувати, тому що ми заслуговуємо на таке кіно. Дарина Кучер, Сергій Кочет для Суспільного мовника Дніпра. У нашій студії сьогодні буде надзвичайно гаряче, адже на нас завітали дівчата з колективу «Фаєр-шоу Кіцуне», а саме Альона Петрук та Катя Педаховська. Доброго ранку, доброго дівчатка. Ранку. Як зустрічали ранок? Ви запалюєте із ранку? На самом деле, утром мы не часто так тренируемся, но да, вот уже чувствуем, что будет жарко, и вечером будет тренировка. Скільки років існує ваш колектив і як він утворився? Наш коллектив совсем молодой, этой весной ему будет всего лишь год, но изначально мы собирались как площадка по интересам. Каждый желающий мог прийти, потренироваться у нас на территории, чтобы просто вот встретиться и обменяться опытом. И наши друзья пригласили нас на открытие фаерского сезона в Запорожье, и тогда уже стал вопрос о том, чтобы на самом деле вот стать коллективом. Он поднимался много раз, и тогда уже это стало более актуальным, и мы таки создали свой коллектив. А чи є якийсь секрет назви? Чому саме так ви називаєтесь? Як правильно? Кіцуне? Кіцуне, правильно. Кіцуне, так. Чому так? Тому що в древній восточній міфології є такий вот міфічний персонаж, як кіцуне. Це ліси дев'ятихвостые, чаще всего, які можуть повелівати пламенем, ілюзії. І от, собственно, ми лисята, які повелюємо пламенем. Ви лисички, я навіть бачу на ваших руках якісь емблеми, так? А ну, покажіть. Свої емблеми. Клас. І що вони означають? Ну, я так розумію, це створіння, правильно? Міфологічне. Так, ну, і хто придумав таку красу? Собственно, наша дівчинка з колективу ще одна. К сожалению, її сьогодні з нами нет, но вот у нас є лисиця і 9 її огненних хвостів. Собственно, наша кіцуне. А вас у колективі 9 чоловік? Четверо. Четверо. Ага, а чому 9 тоді хвостів? Ну, тому що у самого персонажа міфічного чаще всього представляють як лису з 9 хвостами. А якого віку взагалі от учасники вашого колективу? І зазвичай це переважно точніше це хлопці чи дівчата? Ну, в нашем коллективе четверо участников. Это 3 девочки и 1 мальчик. Ну, то есть самому младшему мне 16, и самому старшему 24. А якими навичками взагалі потрібно володіти, аби от стати учасником вашого колективу? На самом деле нужен величайший самоконтроль, потому что нужно понимать, что ты не только физически как-либо задействован, но и психологически очень сложно выступать с огнем. Ты должен быть готов к этому. Ну и, конечно, общая физическая подготовка, потому что нужна выносливость, нужна координация очень большая и при этом очень много терпения, потому что первое время у тебя ничего не получается, руки хочется опустить, но если ты преодолеваешь вот эту вот ступень, когда ты уже сдаешься, вот тогда у тебя по-любому все получится. И, собственно, терпение играет большущую роль в этом всем. Наскільки я розумію, з вогнем ви починаєте працювати не одразу. Тобто спочатку йдуть якісь тренування, так? Вони, який реквізит ви використовуєте? Що, як ви тренуєтесь? Як проходять взагалі ваші тренування? Наші тренування, мабуть, як і всі, починаються з розмінки на всі групи мишц в избежание травм. Затем ми отрабатываем активну програму, и под конец тренировки уже остальные программы прорабатываем, либо же учим какие-то новые элементы, связки, то есть... Вот. Виступи ваші складаються з якихось окремих елементів, так, а потім ви їх поєднуєте. Ви виступаєте зазвичай під музику чи у вас акапельно? Ні, ми виступаємо під музику, звісно ж, але кожен номер удобніше ставити, либо зв'язувати зв'язки
под музику, либо наоборот под музику ставить связки. Угу. То есть у каждого это индивидуально. А щодо реквізиту, що використовуєте? Є множество типів реквізиту. Основний називається пої, тобі ж поїнгом займаємося. Це реквізит, з якого більшість фейчиків, собственно, починає своє обучення. Виглядить дуже странно. Чаще всього в тренувальному реквізиті це виглядить як носки з чим-либо внутрі. Тому, коли чоловік стоїть і просто крутить носки, смотрится доволі забавно. Також є дабли і стафи. Це просто такі металічні, грубо говоря, палки, труби, которые уже с фитилями, и, собственно, их можно крутить, ими можно тренироваться. Также есть веера, которые очень красиво смотрятся, это красочно, много ярких огоньков. Есть роуп, такой фитиль на очень длинной веревке, и ею можно уже как-либо тоже взаимодействовать с ней. Вообще множество реквизитов, и некоторые придумывают что-либо свое, и это очень интересно. Но основные – это пой, дабли, став и веера. Я тільки хотіла запитати, це десь купується, так? Чи ви робите це самостійно? Якщо хтось придумає, то, звичайно, самостійно. А так взагалі десь продається, так? На самом деле, тренировочный реквизит чаще всего делается самостоятельно, а уже огненный – по ситуации. То есть, на самом деле, мы, как наш коллектив, у нас есть человек, который ответственен за это, и он полностью делает нам реквизит, который может. Те же веера довольно проблематично сделать самостоятельно, поэтому их чаще всего покупают. Так по ситуации. Если готов, если можешь и возьмешься за это, можешь сделать. Нет, всегда есть возможность купить. А як взагалі багато часу на тиждень ви витрачаєте на свої тренування? І взагалі з якого моменту людина може вже починати тренуватися з вогнем саме конкретно? Основних тренувань у нас дві, але також в свободне час кожен може тренуватися. Тобто в тепле час року ми тренуємося кожен день на природі, помимо еще и основных тренировок. Да, а для того, чтобы выйти с огнем уже выступать, нужно понимать, что ты идешь уже огонь, это страшно, это опасно, нужно быть готовым к этому. И также, так как ты выступаешь на площадке, ты должен отвечать не только за свою безопасность, но и за безопасность окружающих. Поэтому это тоже надо доучить те связки и те элементы, которые ты собираешься представлять. И уже тогда ты понимаешь, что ты готов, техник на площадке понимает, що ти готов і ти йдеш виступати. Тобто, головне – це безпечність. А ваші виступи, вони відбуваються на якомусь відкритому, на відкритій площадці, чи все ж таки у приміщеннях ви виступаєте? В приміщеннях з огнем нельзя виступати, тому дуже багато требувань к площадке є на самом деле, но она на улице, грубо говоря. Но также есть световой вид шоу, когда ты выступаешь светодиодным реквизитом, и тогда уже это специально для площадок, которые находятся в помещении. То есть это безопасно для здания, и мы можем там показывать наше представление. А в якому одязі краще виступати, в якому ви виступаєте? Чи у вас якісь спеціальні костюми? Да, вимоги якісь є, можливо, за технікою безпеки. У нас есть специальные костюмы, мы их, собственно, сами и делаем. То есть они состоят из натуральных тканей, чтобы избежать плавления ткани. Потому что лучше, чтобы ткань сгорела, нежели она сплавилась. То есть, если ткань недостаточно натуральная, натуральные ткани горят чаще всего, просто они сгорели, да, вы максимум получите ожог. То есть, да, это не совсем приятно, но терпимо. А если ткань не совсем натуральная, она не горит, а плавится. И когда она плавится, это уже гораздо более небезопасно, поэтому лучше все-таки выбирать. То есть, у нас не то, что нужны натуральные ткани, мы просто, когда покупаем ткань, мы проверяем ее на горение. Если она плавится, тогда она нам не подходит. Боже, я вже уявляю, як ви до магазину приходите, де тканини. Так, а можна мені, будь ласка, трошечки тканини, я її підпалю, перевірю. Мабуть, дуже дивно дивляться, але безпека понад усе, правильно? А як ваші батьки відносяться до такого захоплення? Адже це дійсно небезпечно. Як вони віднеслися? Мої батьки изначально відговарювали мене всячески від цього, говорили, це опасно, вдруг там ожоги, всі діла. Но потом, после того, как мои родители увидели, собственно, мое выступление, они поняли, что это достаточно безопасно для меня, что это все контролируется не только мной, а еще и техником. И в случае критической ситуации мне помогут. То есть помогут потушить тот же реквизит или костюм.
і все буде безпечно. Це повинна бути така сильна довіра між учасниками команди, так, щоб ви завжди могли розраховувати на того, хто знаходиться поруч із вами. А взагалі, ви от дружній колектив, ви дружите поміж, от, окрім як на заняттях, так? Ви зустрічаєтесь? Чи, ну, це для вас сім'я? Да, чи просто от як хобі прийшов? Там зробив тренування і пішов. Конечно, мы встречаемся помимо тренировок, гуляем, отдыхаем, проводим время вместе. И, конечно же, мы как настоящая семья. Да, у нас бывают всякие разногласия по поводу тех же номеров, но в итоге мы находим общий язык и, конечно же, вот все хорошо. А чи існують взагалі в Україні якісь такі фестивалі фаєр-шоу, чи берете ви в них участь? Перший фестиваль под по фаер-шоу, на котором я побывала, был Днепр Фаер-фест, который в 16 году проходил у нас за городом. Это было очень красочно. Все ребята, которые собирались принимать участие в фестивале, съезжались, устраивали кемп и жили 3 дня вот в условиях тренировок и огня. Вот. После этого пару месяцев мы просто находились под вот таким вот восторгом, эйфорией. Также мы были участниками уже на Burning Kyiv Fest'е. Вот, там же проходили так называемые батлы. Это соревнования по каким-то реквизитам между, собственно, ребятами. Вот, наш коллектив занял 2 первых места. Это было Ничего очень себе. Здорово. Да. Молодцы. И также есть еще фестиваль Fire Life Fest. Он проходит в Ужгороде традиционно и является уже не просто всеукраинским, но и международным фестивалем. Mm-hmm. Туда приезжают ребята с других стран, и где мы можем поучиться и что-либо подчеркнуть себе нового. Также на этом фестивале был зарегистрирован рекорд по количеству одновременно крутящих огонь людей на площадке. Это было очень жарко и очень красочно. И вы также брали участие в установлении этого рекорда? Да, я там находилась. То есть мы выходили на сцену, и было очень-очень круто, когда помимо огня ты не видишь ничего. То есть вокруг тебя везде огонь и пламя, которое вот разжижает... Господи, простите. Пламя, которое просто разогревает воздух, и ты видишь только огонь, і от цей воздух, який хвилюється вокруг тебе, і все. Це дуже красиво. Це атмосфера, мабуть. Да. А для себе ви влаштовуєте які-небудь, скажімо, не знаю, посиденьки на вулиці, що от ви приходите колективом, там сідаєте і кажете, от давайте щось, тренування влаштуємо поза графіком. Просто отак от захотілося і прийшли тренуватися. Буває? У нас после каждой тренировки чаще всего идут такие вот, да, мы приходим в какое-либо место, чаще всего это кафешка, и мы просто сидим и общаемся на интересные нам темы, обсуждаем предстоящие выступления. И когда нам уже мы понимаем, что не хватит времени, которое у нас официально на тренировках, чтобы сделать это красиво, вот, мы собираемся помимо этого, выбираем удобное время и всей гурьбой с чаем, с угощениями, просто сидим, тренируемся, общаемся, вот, вот такая вот вилазка пікнік з тренувалкою. А як ви взагалі можете от оцінити розвиток цього напрямку фаєр-шоу в Україні і також в нашому регіоні? Так как фаер-шоу довольно новое направление, да, уже есть ребята, которые занимаются по всей Украине, в каждом городе можно найти своих фаерщиков, но все же это не настолько развито, как, например, те же танцы. Mm-hmm. Вот, поэтому я считаю, что вот в этом направлении есть большущие... большущие перспективы, потому что нужно делать это качественно и безопасно, и к этому всегда нужно стремиться, и есть очень много вещей, которые еще надо научиться. Ви кажете, що є відміна між фаєр-шоу і танцями. А от взагалі, як ви це називаєте? Це для вас танці, чи це для вас постановка якась така, як театральна, драматургійна, можливо? Що це? От як ви саме це називаєте? Виступ, от виступ фаєр-шоу, це театр, чи це, ну, як правильно? Ну, ми стремимося, звісно, к этому слову, собственно, театр. Поки що ми себе не можемо повноцінно називати, але ми к этому дуже сильно стремимося. Также вот, ну, вот каждый номер, он несет в себе какой-то смысл. То есть это не просто вышли, покрутили под музыку, нет. У нас каждый номер – это какой-то смысл.
А номери у вас відбуваються як? Синхронно? Чи кожен учасник виходить на свій майданчик і виступає, показує щось, що він навчився? Чи все ж таки це якийсь от такий налагоджений процес? Ну, у нас є як і сольні номера, так і парні, і групові номера у нас теж є. Тобто в парних і групових – це синхронні елементи і зв'язки. В сольному номері это уже даже иногда бывает импровизация, если это обычный прожиг. Mm-hmm. Если это программа, то у нас уже, конечно же, заранее подготовленный номер. От ви говорите, що ви прагнете до того, аби це була така більш якась театральна постановка. А розкажіть, які історії ви можете розповісти за допомогою цього фаєр-шоу? Mm-hmm. Ну, изначально самая первая программа, которую мы делали нашим коллективом, называлась «Madness» и была приурочена к «Алисе в стране чудес». Значит, божевильная да, такая, да, то есть мы отыгрывали это все, у нас каждый человек был своим, ну, у него был свой персонаж, и мы на самом деле через всю историю, через всю программу, через номера передавали встречу Алисы mm-hmm. и кролика, безумство шляпника и подобные mm-hmm. вещи. То есть мы стремимся к тому, чтобы каждое наше представление, наша программа была полноценной сказкой, и это було б здорово. Дівчатка, дуже дякуємо, що розповіли нам так багато цікавого. Дійсно, це новий напрямок, і ми бажаємо, щоб він розвивався і надалі, і щоб ви робили усе нові і нові успіхи у ньому. А наш ефір продовжується, і ранковий коктейль продовжує традиційна рубрика «Що почитати», яка підкаже, які сучасні книжки української літератури та яких українських авторів варто сьогодні на них звернути увагу. Дивимось. І ми продовжуємо серію пізнавальної літератури для дитячого шкільного віку. Сьогодні у нас ілюстрована мандрівка материками, морями і культурами світу під назвою «Карти». А детальніше про неї нам розкаже Богдан Колик. Це дійсно надзвичайно цікава книга, яка розповідає нам про те, що знаходиться довкола нас. Вона складається з 67 великих карт. Це 58 країн і 6 континентів. Відповідно, книга нам розповідає про цивілізації, про культуру, про рослини і тварини, з якими пов'язана та чи інша країна. А разом з тим я хочу зазначити, що це не простий атлас, до яких ми звикли. Автори намагаються показати якісь цікавинки тієї чи іншої культури. Це можуть бути літературні персонажі, які походять з тієї чи іншої країни. Це можуть бути письменники, художники, винахідники. Це можуть бути якісь речі, які стали культовими для всього світу. Відповідно, це можуть бути якісь автівки, марка авто, яка виготовляється в тій чи іншій країні. От, наприклад, Норвегія. Ми можемо побачити і тваринок, які мешкають на берегах Норвегії. Ми можемо побачити дуже цікаві моменти в плані культури, так, наприклад, історичні вікінги, з якими пов'язана ця країна, і певні міфологічні персонажі. Так ми можемо побачити, що тут намальований троль, який відіграє дуже важливу роль в скандинавській міфології. Відповідно, для Норвегії це можна вважати батьківщиною тролів. Відповідно, ось тут вона також згадана. Цю книгу можемо розглядати дуже багато разів. Тобто ми подивимось перший раз, заакцентуємось, наприклад, на рослинах-тваринах, які будуть зображені на тій чи іншій країні. А наступного разу ми з дитиною можемо розглядати якісь історичні чи то культурні моменти. Так далі ми можемо вирушити в наступну країну і подивитись, наприклад, що на нас чекає на розвороті Німеччини. Відповідно, ми вже бачимо, що значно змінились пріоритети. Так, наприклад, ми тут будемо бачити автівки, які випускаються в Німеччині. Ми всі знаємо, що Німеччина автомобілі вважаються одні з найкращих в світі. Німецька вівчарка, яку ми також всі знаємо, вона дійсно походить звідсіля. Дуже такий цікавий момент, вже новорічні свята пройшли, але ми можемо бачити, що звичай прикрашати ялинку насправді походить з Німеччини. І ось такий момент, який можна знайти на цих сторінках і потім для себе там покопатись, чому саме і як цей звичай був започаткований. Що ми будемо бачити якісь цікаві будівлі з їхніми назвами і містах, де вони знаходяться. Відповідно, ми можемо навіть потім складати собі карту для подорожей. Звідсіля ми можемо рушити трошки далі, наприклад, розглянути Китай, який вже буде менш такою культурою
менш європейською, менш для нас звичною, але, як на мене, більш інформативним розворотом, бо тут ми можемо знаходити якісь просто надзвичайно цікаві моменти і прослідковувати схожість або розбіжність. Так, наприклад, ми можемо побачити, що тут ростуть там кавуни і персики, які для нас не є чимось незвичним, але є якісь незвичні моменти. Так, я б звернув би увагу на імена, які найбільш вживані в цій країні, так жіночі імена, які вважаються найбільш загальновживаним, є Лі, а чоловіче – Вей. Ну, от бачите, досить такі короткі імена, але в той же час для нас абсолютно незвичні. Дуже цікаво, як на мене, в Китаї можна прослідковувати якісь їхні моменти розвитку людини в проявах тих же буддийських монахів або шаолінських монахів. Відповідно, тут бачите ці серія традиційних занять для китайського народу, традиційних сфер їхньої діяльності. Так, як ми можемо побачити, що серед спорту вони полюбляють пінг-понг, якісь моменти архітектури, найбільш визначні – Велика китайська стіна. Що цікаво, ось такі моменти архітектури, вони обов'язково мають або числовий показник для того, щоб винести її десь за межі, або ж вона буде знаходитися десь поруч з тим містом, де вона дійсно розташована, для того, щоб формувати уявлення, де що знаходиться відповідно. А далі ми можемо пройти вже до того, що нам більш знайомо, і подивитись, як в цій книзі зображена Україна. Відразу хочу зазначити, що цікавий момент, що це книга, яку малювали поляки, і це такий буде погляд зовні на нашу країну. Відповідно, можемо побачити, як нашу країну бачать представники тієї ж Польщі. І це дуже цікаво, тому що тут ми можемо побачити про якісь наші міста і що асоціюється в поляків з цими місцями. Відповідно, якщо ми подивимося на наше Дніпро, то це буде ракетобудування. Також ми можемо побачити про історичні місця, як то Хортиця, побачити наші традиційні страви, якихось історичних персонажів, які є найбільш визначними для нас. Дуже цікаво, як на мене, навіть в Україні було прослідкувати найбільш загальновживані імена, тому що я не знав офіційної статистики. Зараз найбільш загальновживаними вважається Марія та Іван. Ми можемо побачити, що чим ближче до заходу, тим більше архітектурних здобутків ми можемо побачити відповідно до кожного з міста. Ми можемо знайти ще якісь цікавинки в плані розвитку культури, якщо ми подивимось, це і Котигорошко, якого ми знаємо з дитинства, з казок, і прослідкувати, як плетуться вінки і чому вони є відомі на весь світ, про наші музичні інструменти. І відповідно вже на прикладі України не показати дитині все те, що зображено в цій книзі. Тож помандруйте ви у захопливу навколосвітню подорож разом із книжкою, яка називається «Карти». Тож рекомендуємо вам почитати. Міжнародний день рідної мови або ж Міжнародний день материнської мови щорічно відзначають 21 лютого, починаючи з 2000 року. Тож сьогодні будемо говорити з викладачкою безкоштовних курсів української мови в просвіті міста Дніпра Анастасією Тепляковою про важливість рідної мови. Доброго ранку. Вітаю. А наскільки ми знаємо, українська мова знаходиться на 8-му місці за частотою вживання. Такі дані оприлюднила Рада Європи у 2018 році. Українською в Європі говорить 45 мільйонів людей. Уявіть собі, це досить таки значна цифра. Наскільки популярними є курси української мови у Дніпрі? Ну, я не знаю, який відсоток дніпрян відвідує курси української мови, але у нас постійно є нові учні, є учні, які з нами вже не перший рік, тобто вони популярні. Тобто це ж не єдині курси української в Дніпрі, і я знаю, що люди приходять на них, люди цікавляться, і мені подобається те, що це люди, які свідомо це роблять. Тобто не з примусу, а через власне бажання. І хто приходить? Люди, які хочуть покращити свою українську, чи ті, хто хочуть її взагалі вивчити, тобто з самого от нулю?
І так, але частіше покращити. Хоча були такі люди, які взагалі ніколи української не вживали, не вивчали і ні в дитинстві, ні потім під час навчання. Зараз вони її фактично з нуля вивчають. А чи складно їм це дається? Звісно, складно, але зараз є телебачення, є радіо, тобто є можливість принаймні чути українську, і через це набагато простіше, тому що вони її принаймні чують і можуть відтворювати. А коли ми починаємо писати, там вже починається страшне і неймовірне. Якщо не таємниця, то ви вдома розмовляєте якою мовою? Я вдома розмовляю багатьма мовами. У мене так склалося насправді. У мене дуже полінгвальна родина, і етнічно, і не тільки етнічно. Але українська у мене є щодня. Як мінімум, я нею листуюся постійно, я нею постійно спілкуюся, я нею постійно пишу, читаю. Тобто для мене це не робоча мова, для мене це, в принципі, просто мова. А з вашими спостереженнями, от серед вашого оточення, чи українська мова в Дніпрі, в регіоні, в Україні стає популярнішою от в такому в живому спілкуванні? Так, на мою думку, так. Принаймні кілька останніх років спостерігається така тенденція, що українська мова стає більш популярною, вона стає більш уживаною, на щастя. Але все ще є такий момент, що люди бояться говорити українською, тому що раптом не зрозуміють. Ну, тобто це є, на жаль. І дуже часто, коли ти звертаєшся українською, тобі відповідають українською. Але якщо ти звернешся російською, відповідатимуть все одно російською. Ну, тобто люди просто, мабуть, бояться, мені здається, що так. А як ви взагалі вважаєте, чому зараз відбувається оцей такий ріст відсотка людей, які починають говорити українською? Чому я вважаю, що це національна свідомість, в першу чергу. По-друге, ну, війна. Ми прекрасно розуміємо, що це теж частина війни, це теж частина боротьби. І, в принципі, зараз українська мова, та й раніше українська мова, також у нас склалося історично, що українська мова – це інструмент боротьби, це інструмент опору. І ну, не знати української мови – це якось дивно в Україні. Тому зараз мені подобається, що більшість людей нарешті вже доходять до того, що вони це розуміють і починають принаймні якийсь базовий мінімум з української отримувати. Хоча раніше вони собі жили, існували, і їм це не було потрібно. Якщо людина хоче повністю перейти на українську мову, з чого варто починати? Та почати говорити. Ну, тобто, розумієте, я вже це казала колись, але я повторюся, для того, щоб плавати, треба плавати. Тут те саме з українською. Я хочу говорити українською. Говори. Тут не буде одразу стерильної, ідеальної української мови. Звісно, будуть помилки. Ну, добре, нехай будуть. Тут нічого страшного немає, ми всі помиляємося, просто їх треба виправляти, покращувати, працювати над цим, там, думати, як ти говориш, спостерігати за собою. Звісно, це потребує часу, це потребує зусиль, але треба просто почати. А якщо людина розмовляє на суржику, тобто російською і українською мовою одночасно, як навчитися виокремлювати ці слова з різних мов і говорити чистою літературною? По-перше, треба більше читати. Треба більше читати, треба більше споживати українською і якісних ресурсів, тому що зараз, на жаль, там ті ж новини, ті ж якісь інтернет-видання, не всі послуговується ідеальною українською, треба читати класику. Тобто, чим більше ти читаєш, тим більше просто з'являється якась така звичка, і око саме по собі вже виокремлює слова, які не є літературними, ну і те саме з вухом. Тобто, чим більше споживаєш українського продукту, тим більше можеш його продукувати фактично. І, напевно, чим більше ти слухаєш, дивишся, так, читаєш, так. Тим більше все це запам'ятовується. Зараз також є позитивні тенденції, що української мови на телебаченні і радіо стає все більше. А як вважаєте, от деякі радять там змінити мову на своєму комп'ютері, на телефоні і так далі? Це допомагає взагалі? Це допомагає, так. Я, до речі, це не з першого, що я кажу завжди своїм студентам, що змініть мову всюди на українську, тому що ну, ти це бачиш щодня. Ну, всі ми залазимо до Фейсбуку щодня. Всі, там приходить повідомлення, а не меседж або там не сообщення. І це якийсь мінімум, але він все ж таки впливає. Тобто, чим більше бачиш український, тим більше, як мінімум, запам'ятовуєш якісь, як там ці слова пишуться, як вони вживаються. І, в принципі, просто треба збільшити відсоток української мови. Які ще поради маєте для того, щоб швидше опанувати українську мову? Ну, по-перше, як я казала, більше читати, більше слухати. На щастя, ми маємо величезну кількість українського продукту і в кіно, і на телебаченні, і як літератури, як музики, та заради Бога, все що завгодно. Тобто зараз просто бери, читай, і мені здається, навіть часу може не вистачити, щоб все перечитати, все подивитися, все переслухати. Тобто можна знайти і літературу, і музику на будь-який смак. Тобто, по-перше, це більше читати, більше слухати. По-друге, більше говорити, не боятися помилок. І по-третє, знайти якусь людину, яка буде виправляти.
Ну, щоб помічати свої помилки. А ви виправляєте от людей, коли чуєте чиюсь розмову, людина десь помиляється. Ви просто так все забули, я цього не чула. Або все ж таки виправляєте? Це складне запитання, тому що у мене є кілька друзів, які мене попросили, виправляй, будь ласка, і я їх виправляю, причому так абсолютно нещадно, розносячи. Суворо, так. Розносячи вщент, так. Ну, вони самі попросили, окей, я виправляю. То все нормально. Якщо не просять, то ну, я зазвичай намагаюся делікатно якось. Ну, це просто неввічливо. Не завжди ввічливо людину виправляти, коли вона щось говорить. І ти така, отут неправильний відмінок, отут ти неправильний наголос зробив. Людина там тобі щось там про життя говорить, а ти його починаєш виправляти. Це неправильно. Але, в принципі, ну, якщо просять, то, звісно, я виправляю. Ну, і часто там щось надсилають. Можеш подивитись там правильно чи неправильно. Тобто я до цього, в принципі, звикла. А ви не вважаєте, що якщо погано розмовляєш, то краще взагалі не розмовляти і навіть не намагатися? Раніше я думала, що так і треба, так. А зараз ні, я думаю, що варто намагатися, тому що ну, не буде одразу добре. Нічого не виходить одразу добре, почніть там бігати, у вас не вийде одразу швидко, почніть, я не знаю, стріляти. Не вийде одразу швидко і добре, тобто треба час, треба зусилля. Напевно, багато людей так і бояться от починати говорити українською через якісь акценти, можливо, через незнання, і тому не говорять. А як часто ви взагалі помічаєте помилки мовні якісь в місті, коли ви гуляєте по вулиці, там бачите якісь білборди, реклами, вивіски? Постійно. Навіть написи в маршрутках там, чи трамваях? А це 24/7, тобто постійно, всюди. А які це помилки? Де? Ну, переважно це росіянізми, це кальки з російської мови. То було таке, що їхала в маршрутці, я бачу там відповідно, ні, згідно до закону. Сиділа перед цим, сиділа, терпіла, так от за руку себе не витерпіла, дістала маркер, виправила. І вся маршрутка почала: «Дівчатка, ви що, філолог?» Кажу: «Да, я філолог». І це видно, так і це відчувається. Я вже не можу, я дуже довго терпіла, мені свербіло півдороги, але я виправила, і мені стало легше. А якщо ситуація, коли ви не можете виправити, наприклад, ви чуєте якісь помилки на телебаченні або на радіо, або, можливо, особисто я навіть зустрічала на продуктах харчування, так, на етикетках. Чесно, в мене було таке бажання подзвонити на гарячу лінію і сказати: так, люди, ну як так можна? Невже не можна перевірити, перш ніж випустити це у продаж? Ну як так? Що, куди звертатися? Чи варто взагалі? Не знаю, в мене немає відповіді на це запитання, тому що я теж ним задаюся постійно. А насправді у нас немає як такої взагалі культури тексту. Тобто у нас і в журналістиці її немає. Дуже часто люди видають якісь статті з такими помилками, що ти думаєш: о Боже, а де був коректор, да, у цей час? Де був коректор? За що ви йому платите гроші? Ну, тобто, чи він живий, чи може ви його там прив'язали вдома до радіатора і тримаєте за харчі якісь, він вам редагує ці статті. Тобто у нас немає культури тексту, на жаль, в Україні, і культури українського тексту тим паче. У нас помилки в будь-яких виданнях, в російськомовних, в україномовних. Це просто нормально. Це не нормально, але це звична ситуація для України. Ну, я вважаю, що треба звертатися, як мінімум, там до якихось виробників. Тобто там, де можна десь звернутися, знаєте, ну, наприклад, якщо це інтернет-видання, можна виділити там і вказати на помилку, деякі так вказують. Це треба робити обов'язково. Але глобально це змінити, знову ж таки, я думаю, що на це потрібен час і запит на якість. Запит від споживачів маю на увазі. А чи бувало у вас взагалі в такому життєвому досвіді таке, що вам відмовлялися вас обслуговувати українською або в державних установах, або якось так? Не було ні, такого? Всі відповідають українською? Ні, не було, так. Ну, я, в принципі, я або не конфліктна, або так конфліктую, що мене обслуговують. Тобто в мене не було прямо такого, щоб мене не обслуговували, але були конфлікти через мову, так. А що робити взагалі, як ви думаєте, тоді, коли люди відмовляються з вами говорити українською, і це не прості перехожі, там, а якісь чиновники або персонал якийсь? Чи варто якось доводити свою правоту? Розумієте, в чому проблема? Якщо це люди просто пересічні, то ви ж не можете їх змусити говорити українською. Ви не можете їх абсолютно ні до чого примусити. Якщо це там ті ж чиновники і люди, які мають говорити українською за свою професію, то вони просто порушують закон. Все. Ну, просто стояти на своєму, на мою думку. Але, знову ж таки, якщо вони перейдуть на українську, яка буде схожа на українську Азірова, то я не знаю, хто від цього виграє. Тобто, це досить непросте запитання, але, на мою думку, ну, треба як мінімум запити робити українською. Тобто, більшість все ж таки відповідає українською, якщо українською звертаєшся. Ви викладаєте безкоштовні курси української мови. Для чого ця ініціатива? І чи важко самостійно вивчити українську?
Ні, самостійно вивчити українську не важче, ніж будь-яку іншу мову. Просто проблема в тому, що треба правильно говорити, а для цього треба говорити, і щоб хтось виправляв. І тому ну, потрібна якась комунікація із людьми. Я думаю, що необхідно таке спілкування, коло спілкування, тому що в більшості все ж таки оточення російськомовне, принаймні у людей старшого віку, а у нас вони можуть говорити українською, можуть помилятися українською, скільки їм хочеться. Ми їх будемо лагідно виправляти. І ініціатива, ну, в першу чергу, поширити українську мову, дати людям можливість її вивчити або покращити, або говорити українською, дізнаватися щось нове. Тому що ну, ми не тільки там правила якісь вивчаємо і впроваджуємо їх в практичне мовлення, але і якісь лекції з літератури проводимо, тобто щось цікаве ще навчаємо. Скільки тривають ці курси, і чи це може бути таке разове відвідування, чи у вас є якась конкретна система, і пропустити буде не дуже зручно? Курси тривають з минулого року. Ну, разове відвідування, тут потрібна система. Знову ж таки, як і будь-яка інша мова. Ну, можна вивчити китайську за одне відвідування? Ні. Тобто тут потрібна система, і навіть якщо людина відвідає один раз, щось вона для себе корисне винесе. Але, звісно, що так глобально це не вплине на ситуацію. У нас є система, за якою ми навчаємося, у нас є програма, у нас заняття розбиті на блоки. Ну, тобто я намагаюся охопити всі аспекти мовлення і усного, і писемного, для того, щоб це було все гармонійно, щоб ми гармонійно розвивали своє українську. А чи поділені групи за віковими категоріями або, можливо, за рівнем підготовки? Ні, за віковими категоріями ні. За рівнем підготовки зараз теж ні, він приблизно однаковий. І там ті, хто слабші, вони підтягуються до тих, хто сильніший. І ну, якось так у нас все виходить досить так рівно. У нас немає такого, щоб хтось був старший і йому було незручно. Ні, абсолютно нормально, будь-які вікові категорії. Я неодноразово чув, що за якимись рейтингами українська мова взагалі чи не найважча у світі для вивчення. Як ви вважаєте, це правда? Я ще працюю в університеті з іноземцями. Я іноземцям викладаю українську мову. І судячи з того, як вони її вивчають, то так, вона одна з найважчих, так. Тому що їм важко дається. Ну, у нас дуже багато відмінків, оці всі закінчення, ці всі нюанси і тонкощі. Але я вважаю, що... Знову ж таки, як можна не вивчити українську в Україні, мені більше не зрозуміло, ніж те, що її вивчити важко. Тобто зараз є всі можливості, всі ресурси. Зараз дуже багато україномовного продукту на будь-який смак, то вивчайте. Це не настільки складно. До речі, ці, от як ви говорите, іноземці, які вивчають українську мову, наприклад, мене вони завжди дуже надихають, тому що якщо навіть там людина з Китаю, з Кореї, з Америки може вивчити українську... Соромно за нас, якщо ми не можемо, так, українці, спілкуватися українською. Я думаю, скоріше не хочемо. А як відгукуються самі іноземці? Що вони кажуть про українську мову? Тому що ми всі знаємо, що вона вважається однією з наймелодійніших мов у світі. Що вона означає для них? А їм вона подобається зазвичай більше, ніж російська, тому що українська більш логічна. Ну, тому що лікар лікує, розумієте, в лікарні лікується. Тобто тут є якась логіка, і вона дійсно логічніша, і її простіше вчити саме через цю логіку українську мову. Вона їм подобається, але є такі слова, які там, ну, наприклад, якщо я кажу «зателефонуй», то вони так зависають хвилини. Що? Відповідають. Для них оці наші довгі дієслова, це просто щось страшне та неймовірне. Вони дуже-дуже лякаються цих слів. Але ну, мені завжди подобається, як вони починають читати, як потім читаються краще, краще і краще. І ну, не було ще такого, щоб казали, що це неможливо вивчити. Тобто, ну, читати так, взагалі так. Доволі легко українською. Так. Тому що як ти пишемо, бачиш... Як пишемо, так і читаємо. Угу. Так. Ну, правда, ще треба пояснити, що таке апостроф, для чого він. Це дійсно складно. Так. Але нічого, ну, принаймні, з перших кілька років вони вже починають читати поганенько по складах, але ну, це нормально. Це ж для них зовсім чужа, зовсім-зовсім незнайома мова. Але це не так складно хоча б як французька, тому що там половина слів не читається. Давайте, можливо, підсумуємо, які основні поради ви могли би дати тим, хто збирається перейти на українську, вивчити українську, з чого їм варто починати? По-перше, це усвідомити той факт, що помилки будуть. Вони будуть, і це нормально, це прекрасно. Якщо їх не буде, значить ви нічого не робите. І ставитися до цього нормально. Усвідомити ще той факт, що говорити в Україні українською зараз, ну, принаймні в нашому регіоні, це такий
це така сміливість. Треба мати певну сміливість для того, щоб говорити українською. І, можливо, буде певний спротив. Можливо, ні, але якщо ви все ж таки вирішили це робити, то треба це робити, треба продовжувати це робити. А треба більше читати українською, більше слухати українською, все українізувати, що тільки можна у себе. Маю на увазі всі там гаджети, всі девайси, всі застосунки. І любити українську мову. Анастасія, дуже дякуємо, що завітали до нас, що надихаєте нас вивчати українську, нашу рідну мову. Тим більше, що сьогодні 21 лютого, і це день, міжнародний день рідної мови. І ми продовжуємо наш ефір традиційною рубрикою «Слово дня», де ми також вивчаємо нові слова, але вже іншою, іспанською мовою. Дивимося. Muy buenos días, amigos. Hoy vamos de rebajas. Сегодня мы пойдем на распродаже. La palabra principal es rebajas. Главное слово – rebajas. Распродажа. Estamos en otoño. Сейчас осень. Hace fresco. Холодно. Vamos a comprar. Пора обрегарнос. Пойдем за покупками, чтобы приодеться. Абриго – пальто. Панталон – брюки. И горро – теплая шапка. Итак, сегодня мы купили пальто, брюки и шапку теплую. Будьте аккуратны. Если вы скажете «горра», вы купите летнюю кепочку. Buenas compras. Добрых покупок. Hasta pronto. Трохи іспанською ми з вами повчили, а от які заходи варто відвідати 21 лютого, дізнаємося з нашої рубрики «Афіша». Дивимося далі. «21 лютого Дніпропетровський академічний театр опери та балету запрошує на балет «Дон Кіхот» за мотивами одноіменної драми Мігеля Сервантеса. Художній керівник балету – заслужена артистка України Зінаїда Зінченко. Початок о 19-й годині. «21 лютого театр одного актора «Крик» запрошує любителів сучасного мистецтва на музичну виставу «Контакт» «Сонце в очах твоїх». Актор і режисер вистави – народний артист України Михайло Мельник. Початок о 18-й годині. Дніпровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка пропонує переглянути моновиставу «Повернення до раю» за творами Тараса Шевченка. Постановка та виконання провідного майстра сцени Вілена Головка. Початок о 16-й годині. У Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького спробували реконструювати чоловічий образ половців. Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група. Відвідувачів авторської екскурсії «Половці кипчаки. Воїни, які поклонялися небу» в історичному музеї Дніпра зустріли головні дійові особи – хан та воїни. Розпочалася екскурсія з обряду побратимства. Ви сьогодні дали клятву. Ви всі були її свідками. Якщо ви нарушите ваше слово, пусть Ярсу засипить ваші глаза землею. Глядачам запропонували розташуватися на підлозі зали давньої історії краю – на шкурах тварин. Восьмирічний Михайло Хомич на екскурсію до історичного музею прийшов вперше. Із рук не випускає блокнот. Впродовж екскурсії хлопець робить нотатки у вигляді малюнків. Мені дуже все сподобалося, такі старі речі. Це я намалював всі, тут глечики є, є тут шаблі які, є топор. Тут печаті далі, а тут я намалював баби, глечик, хрестик я намалював, тут дзеркало. Михайло розповів і про образи половців, що склалися в його уяві. Вони були такі жорстокі, напевно, вони більш всього були. Дралися постійно, я так думаю.
якщо їх багато було. Цього разу дуже багато до нас прийшли батьків з синами. І малюкам було цікаво, це діти були від 8 років. І дійсно це такий прорив для мене особисто в музейній культурі, адже саме в цьому віці формується у дітей ця музейна культура, яка, на жаль, у нашій країні зараз дуже низька. У нас ця тема була започаткована саме по половцям, представлена вечірня театралізована екскурсія «Володарі степу» на 5-й всеукраїнський музейний фестиваль. І ось з неї, так би мовити, вона надихнула вже окремо зробити і жіночі образи екскурсію, і чоловічі образи. Це користується попитом, адже сухі історичні факти добре візуалізуються і доносяться на джерелах, на задіянні експонатів з фондової колекції саме для цих екскурсій. Замечательно, то стирает вообще границы. Це чудово. Це усуває кордони між людиною та експонатом. Це інтерактивно. Ти можеш потрогати, роздивитися. Тобто немає ніякої межі між музеєм та людиною. Відвідувач стає частиною цього простору, історії цих знахідок. Дуже пізнавально. Тема для мене цікава. Сам я теж із степу. Народився в Енергодарі, жив у Нікополі, навчався, працював у Дніпрі. Тобто це степ, дорога, кургани навкруги, скіфські кам'яні баби. Це частина історії, вона резонується нами, тому я сюди прийшов. Авторка екскурсії Оксана Рудковська розповідає, аби відтворити образ половців, їхню живу історію, довелося в тому числі опрацювати археологічні та літературні джерела, етнографічні матеріали тюркомовних племен 18-20 століть, матеріали, що зберігаються у фондах музею. І, звичайно, половецькі баби стали чи не найважливішим джерелом відтворення. Джерело, з якого ми починали, в нас оживають статуї. Ну, половецькі баби або баба, да, першопредок або палван-багатир зображує як жінок, так і чоловіків. Ну і чоловіки, само собою, в них є шолом, доспех, зброя і чаша в руках. Як у жіночих, так і у чоловічих статуй. Так, це наше джерело, поперш за все. Під час подорожі у часі можна було послухати, що обговорювали половці, чим переймалися. Авторка екскурсії Оксана Рудковська розповідає, кожну репліку ретельно продумували. Це все вичитується в епосах, в легендах, в сказах, ну, в тих же етнографічних матеріалах, які для нас зібрали попередні вчені, особливо наприкінці 19-го, спочатку 20-го століття, у сказах, у легендах, у піснях, вони ж сперечалися між собою. І там такі слова, що ми і не витягували їх сюди. В екскурсії взяли участь не лише співробітники музею, а й волонтери. Серед них і Павло Вірченко. Мені пропонували участь іменно в качестві... Мені запропонували взяти участь в якості воїна-половця в цій авторській екскурсії. Мені було дуже цікаво, тому я не відмовився. Завжди цікавився історією. Якщо не знаєш історії свого краю, не можна рухатися далі в майбутнє. Режисером проєкту виступив Павло Горішний. Всі костюми екскурсії з його власної колекції. Фахівець розповідає, з чого складається костюм воїна-половця. Що було під доспехом? В першу чергу, звісно ж, штани. Що було під обладунком? В першу чергу штани. Вони були різного крою і достатньо просторі – шаровари. Це дуже широкі штани, які збиралися на поясі. Зверху були сорочки. Зазвичай через клімат та інші умови було декілька сорочок. Спідня, так зване. Це нижня сорочка, спідня білизна. Була верхня сорочка. І була ще одна. Тобто основна сорочка і верхня, яка захищала від холоду. Зазвичай це вовна. От зараз ми бачимо сорочка з коротким рукавом. Те, що на цьому воїні ми бачимо, це більш пізній період. Це так звана візантійська мода, коли вже стало модним обробляти тасьмою поділ. Розріз спереду на основній сорочці потрібен для того, щоб було зручно сидіти в седлі. Павло Горішний розповідає, костюми створювалися впродовж багатьох років. Лише на шаровари для костюма хана пішло 5 метрів тканини. На плечах полоця справжня шкіра вовка. Спеціально для екскурсії Павло Горішний реконструював головний убір хана-половця. Я вивчав різноманітні ресурси, джерела, дивився ескізи відомих радянських археологів.
археологів періода розквіту нашої археології. І на базі отриманих знань я реконструював от такий головний убір. За словами співробітників музею, до теми полуців звертатимуться ще не раз. Тож чекаємо на нові екскурсії у Дніпропетровському історичному музеї. Наші пращури також підмітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим теплішим буде березень. Що ж, час дізнатися, якою буде погода впродовж цієї доби. Погода по Дніпру на 21 лютого. Вранці температура становитиме від 2 до 3 градусів тепла, вдень – плюс 2. Ввечері температура знизиться від 1 до 3 градусів із позначкою мінус. Хмарно, опадів не очікується. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме від 1 до 4 тепла, вдень 3-4 градуси з позначкою плюс. Ввечері стовпчики термометрів знизяться до 2 градусів морозу, хмарно, без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці повітря прогріється до 2 градусів тепла, вдень температура становитиме плюс 1. Ввечері очікується від 1 до 3 градусів морозу. У Кам'янському протягом дня зберігатиметься похмура погода. Вранці очікується дощ зі снігом. У Павлограді вранці температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла, вдень плюс 1 – 0. Ввечері температура становитиме мінус 2, мінус 3. Уночі синоптики обіцяють дрібний дощ. У Жовтих Водах синоптики прогнозують, що вранці температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла. Вдень – плюс 2. Ввечері температура знизиться від 1 до 3 градусів морозу. Весь день у Жовтих Водах буде хмарним, без опадів. А ми продовжуємо нашу програму. У Дніпрі відбулася прем'єра українського історичного фільму «Крути 1918». Знята на основі реальних подій, стрічка присвячена 100-річчю бою під Крутами. Часу, коли більшовики наступали на Київ, а на боротьбу із ворогом вийшли молоді студенти. Знімали картину на вулицях Києва, а от станцію Крути замінило село Сигнаївка Черкаської області. На прем'єрі цього фільму побувала наша журналістка Дарина Кучер. 7 лютого на екрани кінотеатрів вийшов український фільм «Крути 1918». Стрічка має історичний сюжет і присвячена подіям під Крутами, що відбулися у минулому столітті. На прем'єру у Дніпрі зібралося чимало глядачів. Кожен із нетерпінням очікував на показ стрічки, яка має усі шанси стати знаковою для українського кінематографу. Очікую отримати такі емоції, які не можна отримати щодня. Можливо, трошки відчути, що відчували герої цих подій, подивитися на обидві сторони так, цієї події, ну і щоб щось залишилось десь там у серці, у душі. Шкільний учитель Володимир Макаренко приїхав до кінотеатру не сам. Із собою привіз 25 учнів. Каже, вже давно чув про цей фільм і не міг дочекатися прем'єри. Чоловік упевнений, такі стрічки, як «Крути 1918», сучасному поколінню варто дивитися якомога більше. Два роки назад, коли побачив анонс про те, що такий фільм. Десь два роки тому, коли ще знімали фільм, я побачив анонс і подумав, що це було б цікаво і корисно молодому поколінню – побачити своїх однолітків у минулому столітті. Саме у 18-му році, тому ми тут. Я очікую, що після фільму у дітей з'являться питання до мене, до вчителя історії і, можливо, питання до нашого суспільства. Школярка Катерина – одна з тих, хто приїхав зі своїм учителем. Дівчина ділиться. Вона б і сама пішла на фільм, навіть без шкільної ініціативи. Переконує, її однолітки також люблять дивитися подібне, адже це дуже актуально. Мені здається, що в наш час це те, що події, які були тоді, показують кіно, це дуже важливо. Щоб беруть до уваги те, що тоді відбувалося, і можуть розповісти і показати це молодому поколінню, і показати, як робити не потрібно, що потрібно любити свою батьківщину. На прем'єру фільму у Дніпрі завітали актори, які зіграли головні ролі: Олексій Тритенко, Андрій Федінчик, Євген Ламах та Віталій Салій. Акторська гра саме цієї четвірки допомогла глядачам відчути атмосферу минулих подій. Актори розповідають, існує кілька версій того, як розгортався бій під Крутами у 1918 році. Для екранізації обрали одну з них. Історія оповідається від імені начальника студентів Оверка Гончаренка, якого зіграв актор театру та кіно Олексій.
Олексій Третенко. Артист зізнається, спочатку мав грати 60-річного генерала Савицького. Проте занадто молоді очі Олексія змусили режисера передумати. Актор додає, грати справжню історичну постать було нелегко. Для мене це, по-перше, дійсно це велика відповідальність, тому що це реальний історичний персонаж і дуже цікавий був момент. Після того, як ми закінчили вже зйомки, режисер сказав, що є аудіозапис справжнього Верки Гончаренко. Я послухав, було дуже дивно це почути. Я кажу, а що ти мені не сказав раніше? Він сказав, я не хотів, аби ти робив якоїсь кальки, аби ти більш занурювався в сам персонаж, який, як художній витвір. Актори розповідають, однією з найбільш складних була сцена, коли студентів вели на розстріл Босоніж. Як і самі події, зйомки відбувалися взимку, тому довелося відчути холод на собі. Окрім цього, ділиться Олексій Третенко, важкою була і робота з конем, який відмовлявся слухатися і навіть одного разу скинув актора додолу, призвівши до травмування. Найважче мені працювалось із конем. Взагалі-то я вмію вправно їздити на конях, а цей був такий норовливий, він весь час намагався мене скинути. І там навіть двічі він ставав у свічку, і, до речі, в фільмі цей кадр є, дякуючи оператору Анатолію Хімічу, він встиг це зняти, так що це не трюкачі, це я сам. Фільм має одразу кілька сюжетних ліній. Режисер Олексій Шапарєв прагнув передати історичну правду через художню складову. У фільмі присутня сімейна історія, що розгортається навколо рідних братів, які опинилися по різні боки барикад. Братів Савицьких зіграли Андрій Федінчик та Євген Ламах. Кажуть, відмінність у зовнішності допомогла відобразити і різницю їхніх внутрішніх світів. Андрій запевняє, хоч персонажі і вигадані, але вони мають збірний образ. Мій персонаж, він вигаданий і він не пов'язаний з темою студентів. У мене ще, ви казали, дві лінії – любовна і історична. Про студентів ще є третя лінія, вигадана в кіно «Шпигунська». Документи, компромати – це моє. Але цього це суто художній такий вимисел. Актор Євген говорить, це кіно може бути чудовим посібником з історії, адже, на жаль, про події під Крутами ми знаємо дуже мало. А для того, щоб фільм можна було дивитися на одному подиху, вирішили додати ще й любовну лінію. Це кіно, перш за все, про подвиг, про мужність і про патріотизм. Тому більше це історична лінія. А щодо того, як її там вдалося точно чи не точно відтворити, мій персонаж теж вигаданий, це збірний образ. Але я пов'язаний із полем бою. Роль генерала Муравйова у стрічці виконав Віталій Салій. Актор каже, йому було легко увійти в образ і навіть цікаво. Він підіймав безліч архівів, щоб зрозуміти, яка це була людина. Олексій вірить, необхідно добре знати історію, аби не повторювати помилки минулого. Найстрашніше те, що за ці 100 років це все одно ця тема героїчного віддавання життя і те, що молодь, наймолодші, найактивніші, найсвітліші люди мусять і зараз віддавати своє життя для того, щоб Україна існувала. І мені здається, це страшно. І якраз фільм про те, щоб ми не наступали два рази на одні і ті ж граблі, щоб життя хлопців, які зараз це життя віддають за нас, воно не було марним. Актори діляться, уже кілька разів передивлялися готовий фільм і щоразу знаходять для себе щось нове. Сподіваються, глядачі також залишаться небайдужими до того, що відбулося у кіно та в реальному житті 101 рік тому. Ми дуже були приємно здивовані реакцією глядача. І глядач різний, і глядачу подобається, вони розуміють, вони слідкують, вони переймаються цією історією. Українське кіно продовжує розвиватися. Останнім часом створюється усе більше нових та якісних продуктів. Глядачі помічають це і прогнозують національному кінематографу велике майбутнє. Ми це можемо бачити, що українське кіно, воно виходить на новий рівень. З кожним разом фільми все краще і краще, вони зроблені більш професіонально, актори в нас дуже талановиті. І це не може не радувати, тому що ми заслуговуємо на таке кіно. Дарина Кучер, Сергій Кочет для Суспільного мовника Дніпра.
Нагадаємо, що сьогодні четвер, 21 лютого, і ви дивитеся «Ранковий коктейль». Як завжди, наша команда готує для вас різноманітні цікавинки. І, зокрема, далі ви матимете змогу подивитися цікавий сюжет від нашого журналіста Влада Яценко. Хобі без кордонів. Так можна назвати захоплення мільйонів людей у світі посткросінг або поштовий обмін листівками. На спеціальному сайті www.postcrossing.com ви можете отримати випадкову адресу будь-якої людини з близьких чи віддалених куточків світу. Туди відправити листівку і незабаром отримати таку ж приємність на свою адресу. Дніпрянин Євген займається посткросінгом вже майже 5 років. Розповідає, у листівках часто запрошує на свою батьківщину та дає поради щодо подорожей містами України. Про посткросінг я дізнався від своєї одногрупниці, коли ще навчався в університеті, вона цим вже на той момент займалася. Мене це надихнуло для того, щоб почати цим займатися також. Це було в 2014 році. З того моменту я не постійно, але періодично обмінююсь листівками з людьми з усього світу. Люди, які хочуть обмінюватися листівками, можуть знайти адреси інших таких самих людей, надіслати їм листівку, при цьому це анонімний, можна сказати, сервіс, тобто ти не знаєш, хто тобі надіслав листівку, і не знаєш, кому буде надіслана твоя. Система просто рандомно видає адресу, на яку ти повинен надіслати листівку. Після цього, як людина зареєструє цю листівку, система твою адресу видасть комусь іншому, хто так само в цей момент запитує адресу, щоб надіслати листівку. До мене листівки надходили з різних країн. Найперша, яка мені надійшла, це була зі Штатів, Сполучених Штатів Америки. Також я отримував листівки з Росії, з Білорусі, з Іспанії, з Німеччини, з Тайваню навіть. Але найбільш поширені країни, наскільки я помітив за цей час, куди я надсилав, звідки мені надходило, це Штати Сполучені та Німеччина. Те, що я отримував, це було навіть просто «Be happy», написано дуже великими літерами на всю листівку позаду. Бувало таке, що пишуть на іншою мовою, тобто не англійською, яка там є як мовою міжнародного спілкування, вони пишуть своєю мовою і ти повинен якось перекласти. Євген говорить, користувачі посткросінгової мережі часто просять написати щось конкретне. Про улюблену книгу, цікаві місця в рідній країні чи навіть про погоду в місті, де живе адресант. Також у листівках залишають посилання на свої акаунти в соцмережах, аби продовжити спілкування онлайн. Тож у кожного, хто долучиться до мережі посткросінгу, є можливість не лише отримати листівку з іншого куточку світу, а й знайти нових друзів та поділитися цікавою інформацією про себе і свою батьківщину. Отже, годинник показує нам майже 9-ту годину, а це означає, що наш ефір добігає кінця. У студії «Ранкового коктейлю», як завжди, було декілька цікавих гостей і безліч корисної та цікавої інформації. Зокрема, до нас завітали представники колективу фаєр-шоу «Кіцуне». Також ми говорили про українську мову з Анастасією Тепляковою. Дізналися, як зробити своє мовлення бездоганним. Отже, нехай ваш день буде таким же продуктивним, як і ранок. А цей ранок з вами зустрічали Влад Яценко та Дарина Кучер. До побачення!